Это буферная зона, где наши сотрудники переодеваются, дезинфицируют свой одяг и идут в чистую зону. Чистая зона направо от меня, а налево красная зона, там, где лежат пациенты ковидные. Здесь починається червона зона. Наша лікарня близько місяця тому долучилася до лікування хворих на ковід. Це ми робимо вже вдруге, друга хвиля. Другий раз ми починаємо лікувати хворих на ковід. Ця хвиля має свої відмінності. Хворіють більше старші люди, вони більше кислородозалежні. Дуже багато хворіють людей, які мають якісь супутні захворювання. Цукровий діабет, неврологічне захворювання, ожиріння. 90% людей, які в нас зараз лікуються в відділенні, вони не вакциновані. В нас 28 кисневих точок, а ми маємо ще концентратори для того, щоб покрити потреби. Якщо буде якийсь надзвичайний стан, в нас є, ми розширили кількість ліжок, поставили ліжка на коридорі, і для цих ліжок ми забезпечені концентратором, якщо буде потреба людям кисню. Це телефон, по якому можуть подзвонити родичі відділення і поспілкуватися з персоналом. У нас є така тема, що ми інколи не можемо відірватися від телефону, тому що телефонують дуже багато. Причому телефонують дуже часто з приводу одного і того ж пацієнта, різні родичі, ти розповідаєш те ж саме по 10 разів, і під кінець ти вже думаєш, боже, а що ж я казала, ну, з ким я спілкувалася, я стільки що розповідала про цього самого родича. Тому ми пишемо, у нас є листочок, на якому ми записуємо сатурацію хвору, температуру, стан, для того, щоб ми могли швидко відповісти на питання родичів. І ви самі бачите, що досить важко спілкуватися, коли на тобі це все вдягнено. Ти не можеш тут стояти і 10 разів відповідати. Тому трохи важко. Ми деяких родичів просимо, щоб вони комунікувалися між собою. І ми розповідали, наприклад, один раз, а вони друг другу щось вже пересказували, що про стан свого родича. Що вам? Сьогодні суп гречневий, макарони по-флотськи, чай. Давайте ходіть сюди, щоб краще. Звісно, у всіх пацієнтів по-разному. У одних легше, у других тяжеліє. Ну, єдине, треба не запускати. І вдома сам не вилічиш таблетками. Тільки уколи треба. І капельниці обов'язково. Багато людей відмовляються вакцинуватися. Що ваша позиція? Ні, всім треба, я теж буду. Я теж думала не робити, ну, потрібно. Наверно, ж якась защита хоч немножко буде в організмі. А так у всіх, виходить, організм ослаблен. А ще якщо плюс і пневмонія, і ковід, то це дуже тяжело. Просто хто цього не бачить, він цього не пойме. Мне стало тяжело дышать, был кашель, который не приходил где-то дней 5. И ну, в один момент я стала задыхаться, и пришлось приехать в больницу под кислород. Вообще я не верила, что вообще эта болезнь существует, и тоже к вакцине относилась так скептически и не особо хотела ее делать. Но сейчас по-другому отношение, конечно, когда сюда попадаешь. Треба було, як за бугром робити. Сказали вакцинуватись, всім вакцинуватись. За цей тиждень стабілізувалась кількість хворих, які до нас потрапляють. Тобто в той раз у нас були дні, коли в нас було все заповнене навіть на коридорі. В цей раз цю хвилю у нас ще не було такого, щоб весь коридор був заповнений. А враховуючи статистику, чи не очікуєте ви того, що буде коридор заповнений? Ну, ми боїмося цього. Боїте? Але ми готові.